Тернопільські водоканалівці за міськими фонтанами доглядають сумлінно. Щороку консервують їх на зиму, а навесні готують до роботи. Проте цьогоріч немалих клопотів їм завдала зима. Як тільки зійшов сніг, комунальники виявили пошкодження у деяких водограях. Частково зруйнований фонтан життя у парку імені Тараса Шевченка. А над водограєм каскад біля озера, що в народі його називають «Сльози Гронського», справді можна плакати. Одна із секцій несучої конструкції, яка підтримує гранітну плиту, майже повністю зруйнована. Оскільки обійдеться міському бюджету ремонт, комунальники поки не знають, адже це лише зовнішні пошкодження. Ще всі фонтани до кінця не обстежені, але вже по цих двох фонтанах ми можемо десь констатувати цей факт. В зв'язку з чим, десь в найближчий час буде складений дефектний акт, описано всі необхідні роботи, які необхідно зробити, буде визначено кошторисна вартість цих робіт, після чого буде прийматися рішення щодо термінів їх проведення. Чи встигнуть залагодити все до Великодніх свят, комунальники не певні, проте намагатимуться зробити це якнайшвидше, щоб тернополяни та гості міста насолоджувались водограями якомога довше.